майже весь центр Славицька оточують подібні барикади і блокпости. Укріплені вони досить потужно, мішками з піском, автомобільними шинами. Бойовики тут думали, що триматимуть оборону надовго. Навіть невеличкі магазинчики, входи в них перетворені на такі доти. Магазин «Червона шапочка» перетворений на дот. Ось створили собі такий лежак під банкоматом Дельта-банку. Тут вони тримали оборону. Укріплення біля цього пабу «Ілюзія» показують, що бар-бойовики не віддали б без серйозного бою. І наступний будинок – це будівля Служби безпеки. Вона згоріла всередині, і навіть зараз, через день, чути запах такої паленої гуми там чи диму, гарі. Це відділ Служби безпеки Славянський, відділ Служби безпеки України. Зсередини будівля згоріла. Але укріпили її досить солідно. З іншого боку під'їзди і вулиця теж укріплена такою потужною барикадою. Вогневі точки для того, щоб вести стрільбу. Це будівля Служби безпеки. Цілий укріпрайон. От, щоб нікого не виникало ілюзій, ілюзія теж цілий укріплений район. Зараз йдемо всередину Служби безпеки. Отак виглядали зсередини ці укріплення. Це бункер для обстрілу. І навіть гармату витягнув. Двір. І знову укріплення.
Що? Посиди чуть-чуть. Тут в цих камерах утримували затриманих. Це в них була так звана кімната попередньо затриманих. От що, куди вони закинули прапор України. Місцеві кажуть, що в місті орудує дуже багато мародерів. Особливо вони грабують аптеки, магазини з продовольством, а також з побутовою технікою, оргтехнікою, апаратурою різною. Зараз під контроль місто візьмуть підрозділи МВД та Національної гвардії. Військові тут свою справу вже майже закінчили. Ми їдемо за волонтерами, які везуть роздавати гуманітарну допомогу. На перехресті чергують наші хлопці. А ось церква християнська. Написано «Християнський центр». Тут мешкав один з підрозділів слов'янського ополчення. Що вони тут робили? Жили. Йдіть на вулицю, там цікаво. Сказали йти на вулицю, там цікаво. Тут і снайпера жили. Снайпера? А ми на п'ятий блок. Може з нами пройти? Подожди, дай я заберу. Дай я сумку заберу. Цілий склад різного зброєння був. Так що, давай я теж поїду. На п'ятий пункт. Спасибо большое. Хлопці. О, вот спеціально. Это мы сняли, огнемет сняли. Сейчас будут, ребята, смотрите. А, такие штуки. Ах, красавец. Ребят, сейчас минеры отработают там, саперы. Ну, пускай так. Подержите секундочку. Андрюша, Акол. В підвалі цієї церкви дуже багато, кажуть, було озброєння і боєприпасів. Вот это четкое подтверждение, что... Что это такое? Реактивный пехотный огнемет «Шмель». На вооружении в Украине никогда не состоял, был в 92-м году принят. Никогда. Вот это четкое свидетельство...